Україна законтрактувала 54 самохідні артилерійські установки RCH-155. Про це повідомила компанія-виробник установок. Однак конкретних деталей угоди компанія не розголошує. Раніше було відомо, що завдяки фінансуванню від Німеччини Україна стала першим замовником цих колісних САУ у кількості 18 одиниць. RCH-155 розроблена на базі колісного бронетранспортера GTK «Боксер» з колісною формою 8х8 Німеччини. Компанією довжина ствола гармати становить 54 калібри. Більше того, екіпаж самохідної артилерійської установки складається лише з двох осіб, адже модуль є безлюдним. Боєкомплект модуля включає 30 снарядів, дальність стрільби установки становить 40 кілометрів, а інколи навіть понад 50, залежно від снаряду.